Всім привіт, я Богдан Кравчук, а це інформаційний канал InPoland.pl. І сьогодні ми будемо обговорювати цікавинки, які відбулися протягом тижня в Польщі. І це вже 10-й випуск, тож, нумо! Президент України Володимир Зеленський порозмовляв з президентом Польщі Анджеєм Дудою про співпрацю і взаємодопомогу України та Польщі в міжнародній політиці та безпеці. Бажаю здоров'я, шановні українці. Голови країн поспілкувалися про наявну ситуацію, яка відбувається на фронті, а також обговорили постачання снарядів та військової техніки. А найголовніше, щоб обговорили членство України в НАТО. Як відомо, є спільний план для саміту Альянсу у Вільнюсі, і до цього буде причетна Україна. Щойно говорив з президентом Польщі Анджеєм Дудою. Годинна розмова, передусім безпекова тематика. Ситуація на полі бою зараз, зброя для наших воїнів, снаряди. Польща цілком реалістично сприймає потребу в членстві України в НАТО. І це об'єктивна потреба. Ми разом напрацьовуємо конкретний зміст для саміту Альянсу у Вільнюсі. Ми дякуємо польській державі за те, що підтримує нас у наших намаганнях вступити до НАТО. Розстріл за півострів. Поцілуй мій гігантський залізний зад. На тобі! Збільшаться лікарняні виплати. Люди, які перебувають на лікарняному категорії L4, отримують більші виплати в якості допомоги. Причиною цього також є те, що в липні має зрости заробітна платня. Це вже друге збільшення заробітної плати цього рік. У зв'язку з високою інфляцією цього року відбулися два підвищення мінімальної заробітної плати, друге з яких набуде чинності 1 липня. Так, вже з 1 липня 2023 року мешканці Польщі отримуватимуть мінімальну зарплату у розмірі 3450 злотих брутто. У Вроцлаві відбувся український мітинг на підтримку біженців, які постраждали унаслідок гідроелектростанції в Каховці. 11 червня о 18 годині дня на Сольному плацу зібралася українська громада, аби разом підтримати українців, які постраждали внаслідок екологічної катастрофи, що спричинила Росія на території України внаслідок військових дій. Українці обурені тим, що міжнародні організації, які теоретично мають допомагати у врятуванні людських життів, навіть звірів, не мають змоги врятувати людське життя. Внаслідок катастрофи загинуло дуже багато звірів, людей, а також це дуже сильно зашкодило природі. Метою мітингу було привернення світової уваги на події російсько-української війни та довоєнних злочинів, які вчиняє Російська Федерація у війні проти українського народу. Було задіяно плакати, символіку та проведено хвилину мовчань. І тому кожен українець має говорити до своїх іноземних друзів і казати, що сталося в Україні під час повномасштабного вторгнення Росії. Ми маємо інформувати міжнародну спільноту, аби вона була свідома того, що відбувається в Україні. На цьому залежить наше співіснування, спокій, і в результаті може навіть допомогти перемогти ворог в цій війні. У Польщі протестують проти заборони абортів після смерті жінки в лікарні. Учасники протестів виступають під гаслом «Більше жодної». Наприкінці травня 33-річну Дороту Лалек на 5-му місяці вагітності доставили до лікарні через передчасні пологи. Попри небезпеку, плід не стали видаляти. Той помер у утробі за кілька годин, але прооперувати жінку вирішили лише на третій день. Тоді в неї вже було зараження крові. Операцію вона не пережила. Фактично подібні ситуації відбувалися і до цього. Конституційний суд підсилив одне із найсуворіших прав Європи про аборти. І через це багато протестувальників вийшло на вулиці. Шоколадку купити. Рошен повне говно, візьму ліпше кіт-кат. Порошенко, випусти мене звідси. І до позитивного. Цих вихідних у Вроцлаві відбудеться фестиваль «Купуй свідомо», окраса якого буде ярмарка морозова тістечок і кави, яка називається «Солодко-гірко». Запрошуємо вас на фестиваль солодощів, кави та морозива, «Солодко-гошко», повнений незвичних кіл та спокусливих ароматів. Аромат свіжо обсмаженої найкращої кави супроводжуватиме вас
весь день. Ну а вишукані делікатеси, цукерки, тістечка, кекси та шоколадні цукерки подарують гарний настрій. До того ж, усі представлені смаколики від найкращих кулінарних майстрів. Буде смачно! І на сьогодні це все. В день свого дня народження попрошу вас тільки підписатися, поставити лайк, написати позитивний хороший коментар. І варто знати про Польщу більше. Допомагайте Збройним силам України. І слава Україні!